Євромайдан у повній готовності. Учасники акції протесту отаборилися. Після бурхливих подій вікенду активісти встановили намети на Майдані Незалежності і забарикадувалися. Усі під'їзди до головної площі країни перекриті, щоб силовики не змогли витіснити протестувальників. На зв'язку з нами зараз наш кореспондент Василь Зима. Василю, привіт. Які в тебе останні новини? Василь, ми тебе слухаємо. Які новини? Отже, вітаю Олю. Я зараз знаходжуся над Майданом Незалежності. Тут сильний вітер, тому прошу пробачення за мою зачіску. Окрім того, досить холодно. Ну, що сказати? Отже, що сказати? Зараз люди, які стояли над Майданом Незалежності, тут вони спустилися вниз до Майдану. Там на цей момент зібралося кілька тисяч людей. Якщо ви чуєте вигуки, які лунають, там це заклики до того, що люди, які зібралися на Майдані Незалежності, не готові йти на компроміс. Вони вимагають революції. Них дій і відставки чинної влади. Ну, принаймні, така риторика сьогодні була на Майдані увесь день, хоча політичні лідери почали виходити сюди ближче до вечора. Після обіду в основному виступали представники інтелігенції, це були поети, співаки, лунала музика. Якихось провокаційних дій не відбувалося. Також не було помічено біля Майдану представників Беркуту чи інших правоохоронних сил. Ну, що сказати, Майдан укріпився, можна сказати, що люди готові до того, аби довгий час утримувати тут цю головну площу країни. І що, як саме підготувався Майдан до цієї довгої осади, ви побачите у сюжеті, який ми підготували для вас. А за розвитком подій стежитимемо далі і більше інформації вже о 8 годині вечора. З усіх сторін оточений барикадами та наповнений людьми, Євромайдан прожив свій перший революційний день. Зранку людей було небагато. Основна маса мітингувальників вирушила до Кабінету міністрів. Трохи більше тисячі учасників Євромайдану залишилися, аби оберігати революційний форпост. Всі вулиці, які ведуть до Майдану, мітингувальники перекрили саморобними барикадами. Кажуть, за весь день жоден водій не підійшов з претензіями. Навпаки, з розумінням ставились до мітингарів. А варта, яка стереже барикади, каже, чужих не пропустять. Повірте мені, ви видержимо. Ніх претензій немає. Всі розуміються. На укріплення барикад йшли навіть ялинкові конструкції, а от їжу та одяг на Майдан люди приносять самі. Пункти роздачі теплого одягу розташовані в різних куточках Майдану, навіть у різдвяних будиночках, які поставила міська адміністрація. Тут нам неймовірно багато, люди приносять, просто все зносять. Я бачу старенькі бабусі, яких реально немає грошей, але вони несуть свої останнє. Тимчасових їдалень теж багато. Студенти, скажімо, харчуються біля монументу Незалежності. Люди приносять самі продукти до нас, постійно підходять люди. Ви бачите, скільки різних пакетів нам приносять люди звідусіль. Організували ми це загалом студенти, які стояли з самого першого дня, які організовували всі кухні на цьому майданчику. Ми всі за цей час дуже здружилися і вирішили і зараз стояти на стелі і продовжувати свою справу, годувати своїх друзів, своїх людей. А головна кухня у будинку профспілок. У штабі революції також працевлаштовують усіх охочих. Зараз приходять люди і не знають, хочуть допомогти. Але ми питаємо, яка допомога може бути від вас. Значить, вони кажуть, ми можемо прийняти людей, ми можемо допомогти речами, ми можемо попрацювати на кухні, ми можемо попрацювати охоронцями. Ми записуємо і таким чином координуємо. Учасники Майдану переконують, що мають усе необхідне для забезпечення революційного життя. На сцені спікери не замовкають ні на хвилину. Виступають представники творчої інтелігенції, політики та священники. Закликають людей не покидати Майдан і стояти до тих пір, поки влада не виконає вимоги мітингарів. Дмитро Казанцев, Василь Зима, новини телеканал «Інтер».